Сьогодні на Тернопільщині упродовж 2 годин не було електрики. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, тепло, а також водопостачання в більшості населених пунктах станом на 18 годину відновлено. Наша область живилася якнайбільше електроенергією від Бурштинської ТЕС, по якій завдано сьогодні було, на жаль, ударів, які на деякий час призупинили роботу цієї теплоелектростанції. Проте ми використали резервні плани переключення і переключилися на інші джерела, які я зараз не можу точно назвати вам, тому що ця інформація закрита є, але ви бачите, що робота продовжується. Можливі будуть такі ж самі відключення протягом доби чи протягом наступних декількох днів, тому прошу всіх віднестися до них з розумінням, адже ми намагаємося включити максимально всі служби, які задіяні до цього процесу. Лікувальні заклади автоматично перейшли на додаткові засоби живлення, зокрема дизельні генератори, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. У всіх лікувальних закладах спрацювали генератор. На даний момент вже відновлено світло і відновлюється вода, ті, які залежні були від центрального водогону. Але в нас є ряд лікувальних закладів, які мають свої скважини, і вони були забезпечені водою, тому що генератор був спрацював. Всі лікувальні заклади, які надають стаціонарну медичну допомогу, забезпечені генератором. Лікарні, в нас це передбачено, ми це вже проводили перевірку, чи готові, чи є паливо для того, щоб запрацював генератор. Лікувальний заклад завжди готовий забезпечити себе світлом на короткий період часу. На сьогоднішній день всі лікувальні заклади області переведені в режим підвищеної роботи, підвищеної готовності. Жителі в області просять обмежити споживання електроенергії з 18 до 23 години. Ми очікуємо тяжкий вечір для енергетичної системи. Хочемо звернутися до свідомості всіх громадян. Вечірній пік електропостачання припадає з 18 години до 23 години. Тому ми просимо всіх обмежити електроспоживання.